Зимовий натяк на Сумщині випав перший сніг. Опади прийшлися здебільшого на північну частину регіону. Проте, за словами синоптиків, біле мережево зовсім скоро зміниться рясними краплями дощу. Про примхи погоди у Сумах уже готова розповісти Тетяна Корнієнко. Перший сніг на пожовклому листі – несподіваний сюрприз для сумчан. Сніговий покрив накрив майже всю Сумщину. Найбільше ж опадів випало на півночі області. Через Сумську область приходить теплий атмосферний фронт, який приніс до нас перший сніг. Так, на північній половині області ми бачимо, що сніг випав, десь приблизно міліметр, але він недовго протримається. Найбільше снігом засипало Шостку. Місцеві жителі активно почали викладати фото в соцмережі. Завірюхою хваляться і глухівчани. У обласному ж центрі протягом дня також сніжило. Містяни ховаються під парасольками, деревами і навіть рятуються у дощовиках. Це ще не сніг, він як дощ мокрий. Радує, тільки він розтане. Ну, в октябрі, звісно, це не подобається сніг. Лучше б ще тепліше побуло. Гарна погода. Нічого, звичайно, подобається, звичайно. Скоро ж зима. Радіє першому снігу і малеча. Тільки що сніг не таял, а залишилося такі виклади є. А в Сумку? Да. Проте діставати санчата ще зарано. Вже у п'ятницю синоптики прогнозують опади у вигляді дощу та підвищення температури до 80 градусів. У місті Суми і південніше Сум бачимо, що сніг падає і тут відтає, розтає. Значить, це характерно для сезону, для теперішнього, для осені. Так, як осінь, це перехідний сезон. Рятівники попереджають про можливість погіршення погодних умов на території області, налипання мокрого снігу та ожеледиці. Радять по можливості не ходити під розлогими деревами, лініями електромереж та рекламними бордами. Тетяна Корнієнко, Олександр Білявський. Новини СТС.